У «Слузі народу» заговорили про мобілізацію українців віком до 25 років. Мова йде про депутата з партії «Слуга народу» Федора Веніславського, який пообіцяв, що парламент вирішить питання про призов військовозобов'язаних, яким ще не виповнилось 25 років. Внесення змін до закону про мобілізацію, відповідно, знижується віковий ценз, як це було зроблено і в попередній редакції. Коли з 27 років змінили віковий ценз, момент зменшення до 25 років. Але в парламенті лунають зв'язки і щодо зниження вікового цензу мовиться про верхню планку до 50 років. Народний депутат пояснив, що після скасування статусу обмежено придатних виникла колізія, коли колишні обмежено придатні віком до 25 років, які стали повністю придатними, мобілізуються, а здорові військовозобов'язані того ж віку мають відстрочку до 25 років. І виникає такий от абсурд. Є розуміння певної соціальної несправедливості, коли громадяни до 25-річного віку повністю придатні до військової служби мобілізованими бути не можуть. А ті, хто з різних причин був визнаний обмежено придатним у воєнний час, після скасування обмеженої придатності визнаються на ВЛК придатними та можуть бути мобілізовані. Про те, чому виникла така ситуація? Через непрофесіоналізм представників, в першу чергу, профільного комітету. Всі пропозиції проходять через комітет, відповідне голосування, узгодження, поправки тощо. І вже після цього виноситься цей документ на голосування безпосередньо сесійну залу. Тому всі запитання до професіоналізму і профпридатності на людей, які відповідно працюють в профільному комітеті. Я ще раз підкреслю, це комітет з питань національної безпеки і оборони. Але зрештою, чому Міноборони просто не можуть виправити цю помилку в законопроєкті? Поправити це знов, починати всю процедуру розгляду відповідно з внесенням поправок і пропозицій. Враховуючи те, що в українському парламенті є таке поняття, як відповідно так званий спам, тобто кількість поправок до того чи іншого законопроекту можуть його просто поховати, то, відповідно, скорше за все стоїть питання політичної доцільності у прийнятті тих чи інших законів і, відповідно, поправок до законів. Вже не вперше кажуть про те, що треба знижувати призовний вік. Про те, що означає це зараз те, що найближчим часом можна очікувати на новий законопроект про мобілізацію. Ні, я скептично ставлюся, бо це ще раз підкреслю, це відповідно подібні заяви вже лунають протягом практично року часу. Мовиться про те, що наразі треба проводити знов підготовчі роботи щодо змін до законопроекту, а це потребує часу. Те, що наразі відбувається, ще раз підкреслюю, проведення мобілізаційних заходів задовільняє потреби Сил оборони України. Відповідно, у додаткових мобілізаційних заходах зі зміною відповідного законодавства немає наразі ніякого сенсу. На сьогодні мобілізувати до 25 років можуть лише в тому випадку, якщо чоловік має статус військовозобов'язаного. Тобто побував в армії, пройшов строкову службу або має військовий вишкіл та офіцерське звання. У всіх інших випадках юристи радять оскаржувати неправомірні дії ТЦК.